А сам можно сказать, что сварог это и есть род, потому что вот он поднялся и на вершине. И зараз в центре сварги его немає. Есть. Но намного меньшего размера, чем он был, когда проходил. Тобто він, ну, як він? Він подвоївся, коли, ну, все одно ж він залишився, але родом теж став. Чи це вже ще одне народження його було? Ніяк ні. Він як би піднімався, але на кожній ступені, яку він пройшов, він оставляв мікрокопію себе. А, угу. Ти ж говорив, що він тільки на десь перед вершиною одну зупинку зробив. Так я ж говорю, одна остановка – це і є сварга. Перед вершиною є ця. Ну да. Сварга ж перед вершиною. Значить, там він зупинився і зробив оцей весь квадрат, там всі четверті. Ну да, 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 да. Піраміду цю, да? Ні, піраміду ще ні. Вот он, когда уже поднялся в самый верх, когда он пробил шкарлупу, когда он принял искры, как песочные часы сверху, как такая вот воронка четырехгранная, и такая же четырехгранная воронка идет вниз. И вот эта четырехгранная воронка стыкуется с плоскостью сварги, и получается пирамида. Так, де він тепер, його прояв, він на самому, на самій вершині тепер знаходиться, яйця, і в самому низу? Да. Но он ще знаходиться в центрі сварги, он ще знаходиться в кожному із мирів богов, он ще знаходиться як сонце бог, он ще знаходиться як сверхдух, то есть його проявлення где тільки нету. Центр сварги – це ось де ми живемо, чи де? Ну так, да. Ми живемо в сварги. Ну, в центрі, наче. Ну, як? Звісно ж, офіс не є центром сварги, і Одеса не є центром сварги. Навіть наша сонячна система ніяк не центр сварги. Однако, якщо на такому глобальному масштабі, де там Науї, де Кук, где Хух, где там отдельные миры, вот эти дальние миры Чернобога или дальние миры Белобога, то мы, если на таком глобальном масштабе, даже не разбираем мы где-то как микропесчинка возле центра. Мега-микропесчинка, находящаяся возле центра. Але тоді все-таки выходит, что мы всередині копии сварога. Нет. Ну чому ні? Він же залишав свої більші-менші копії. Його тут немає, але копії тоді виходить є. Так копія, ти пам'ятаєш, от глаз, як ти це назвав? Так ми ж не в центрі глаза. От в центрі глаза це там опять огненне сонце, огромне таке, шар такий, сварок. Мікрокопія сварога. Так. А ми ж не в ньому, ми рядом, в шестигранники, які з боку. А тоді оці кола. Що це за утворення? Я розумію, що він, ну... Це от ці якраз орбіти, які... Верні, не орбіти, а от ці от слєпки, які остались... От його... А з чого слєпки? І що вони роблять? Що вони? Ти ж сказав, що розумієш. Берем шар, опускаємо воду. Спочатку ми опускаємо шар в воду так, що вода проходить по його екватору. От м'яч, ми його тримаємо. Вода по екватору. Да. Ми піднімаємо чуть-чуть. Вода уже не по экватору, а чуть ниже. Ну да, а вода це що? І тоді є? Вода как пространство сварги. А простір сварги це що тоді? Нон. Ну от центр вот этот, нон. Тобто це... Матерія Нуана. Пагорби Нуана виходять чи що? Ну, оці кола. Не пагорби Нуана, а как... Чим вони відрізняються від площини? Это и есть плоскость. А чего тоді оці кола, що вони оці межі, що вони дають? Тобто, ну, можно, вот если с природой сравнивать, то это будет не пагорба, а, допустим, тундра, лес, лесостепь, степь, пустыня, саванна.